Привітання, шановне господарство, привітання, шановне, неоцінне, моя дорогая, моя істо пошановна публіка. З вами назад у будучиню я, Левон Вольський. Я браму з тобою взяв приятчиню. У минулой программе мы говорили про великого князя Ягайлу. Осторожно. А сегодня поговорим про его нога, стрешного братка Витовта, великого князя, великого князя Литовского. Каб не было его, может быть, и не было бы этого великого князства. Как мы бачим в наших окулярах, после Чайна Баффет, знаете, есть такая Чайна Баффет, есть такие, у свете принят стандарт, там можно 9 евро заплатить и есть и сколько хочешь. И вот я теперь в совсем не в форме перед вами нахожусь, потому что я съел непроходную количество креветок, я иду и оставленный, и мне хочется спать, и аллей, я мушу вам рассказать про великого князя Витовта, нашего великого Витовта. Так с чего все начиналось? А начиналось все с того, что, как вы помните по минулой передаче, Вітовта з батьком зачинили у Криві у замку, зачинили у в'язниці. Батько не врятувався, він був забитий. Але Вітовт ухитрився ніяк оттуль утекти. До кого він утек? Ясно, що да, безумовно, у кого треба було підмацуватися силою військовою, дідами, мечами, щитами, шаломами і іншим багатцем. Ясно, що у Теутонського ордена. І ось Вітовт утікає до Теутонського ордена і йде потім назад з військом Теутонського ордену відвоювати собі Вільню і Городню. І відвоювати. Я Вітовт великий, я Вітовт великий, люблю я війну, компроміс, інтриги, я князьство у брата Ягайли отбив, і шмат чого доброго в князьстві зробив. Наогул, Вітовт у князьстві учинив таку бучу страшну, покуль його не братик займався, стриєшний братик Ягайло, покуль займався всякими хаурусами, з спробами хаурусів і натуральними хаурусами з Польщею, братик, безумовно, вирішив мацавати князство, робитися просто королем цього великого князя Литовського у Вільні. Ну і тоді Ягайло поглядів, що це, ну, насамперед серйозна проблема, тому що він тут надзвичай був талановитий польовий командир. Ягайло это разумел, что было робить? Треба было не идти на некие змовы, потому что, ну, гамон. Гамон, потому что князство дошло попросту до Вітовта, и все. Ой, ось стою я серед этих свиных ног, серед этого богатства, серед этой разностайности и свободы, серед царства воли, а думки, как во всех оппозиционных политиков, которые живут на чужине, думки про Беларусь. А я был Чайна Баффет. Ну и что далее? И все далее. Все. Тогда Ягайло решил все ж таки пойти на некий сепаратную змову со своим братом. И что он делает? Выходит с Мальборку, с войском Вітовт, как бы для крыжаков, как завоевать городи, завоевать в нашей земле. А лет шамусти, про спевный час, он вертается назад у земли крыжаков, у земли Тутонского ордена. І некілька фортецей крижацьких він просто руйнує і палить. Не джентльменське, звісно, поводження, зовсім неприємне це все, але так є. Він вертається на родзиму і з братом Ягайлом заключає змову хаврус змагатися супроти крижаков. Брат навіть, уже будучи польським королем, дає, що дає. Короче, він робиться пожиттєво уладальником великого князя Литовського. Великим князем Литовським пожиттєво. Ну, тут, звісно, не Білорусь, бардак ніякий, нема стабільності. Але, щиро кажучи, досить комфортно у Барселоні. Тихо, ти не собачка? Чого ми про Вітовта? Тому що ми плавно підводимо все це до Грунвальдської битви, до основної битви всіх часів народу. Коли не всіх часів, дык, принамсі, 15-го стагоддя, коли не всіх народів, дык наших народів. Литвинського, литовського, німецького, ось гэтых народів, татарського. Ось з гэтыми народами зв'язана гэтая битва, і після гэтай битвы попросту пересенсаванне каштовності. Після гэтай битвы ўсё было. Ну, а сьогодні, ну, Вітовт. Вітовт, великий господар князя Литовського, великий князь Литовський, великий Вітовт. Ён неяк ухитрився підпорядкувати собі
Великое князство Литовское. Литовское князство от мора до мора, да львов для життя тут хапає просторы. Ось хатах нам лишь отрывал громадянство, и разом со мной боронись, будь князь. Ось унию с Польшею мы подписали, и ясно партнеры мы, а не вассалы. Я Витовт великий, я Витовт великий, зажды про меня писать будут книги. Под'єднать. Ми ж ведаємо, що у нас ніхто нічого не завойовує, у нас наші господари, вони тільки під'єднують. Це всякі погані москальські, або польські, або там ні які інші гегемони. Завойовують, наші тільки під'єднують. У нас тут класно пахне м'ясом, а я їм тільки курицю, рибу і яйки. М'ясо я не їм на вогні, ніякого. Ну, для мене тут досить тяжкий пах, але некоторим матіку подобається. Свининка. Сухой такой, доетичный такой свининка, и пахнет классно. Про Витовта сегодняшняя передачка, и я так тягну час, как подвести вас до Великой Грунвальдской битвы. Ну и заодно вы можете отримать асолоду от картинки новокольной, от того, что отбывается вот тут, на этом рынку, рынку Бакерия. Ну, мы же в Барселоне, я не буду ховать то, что не скрываешь. Мы находимся вельми далеко от межу Великого Князства Литовского. Барселона, правильно сказали тут. Вось мы находимся на этой территории. Зараз попробуем что-нибудь купить и с кем-нибудь поразмовлять при допомозе наших вычиталационных перекладчиков. Ну, попробуем. Ола. День добрый. Скажите, пожалуйста, насколько для вас привабная идея на Еврозвязи? На теперешний момент добра. Ніяких проблем нема. Покуль так не кепска быть у европейским связи. Наскільки легко выживать в умовах капитализма у теперішній час? Тепер гэта тяжко. Ну не зусім тяжко, скажем, тяжковато. Раней было лепей. Лягчэй, так. Мы просто раскашавалі раней. Болей часу працуеш. Болей конкурентаў. Болей намаганняў. Не скардзіся, сюна не такоп пакупнікоў. Гэты рынак вельмі турыстычны. Заўжды ёсць пакупнікі. Але калі раней куплялі 2 кілі, цяпер купляюць 1. Усё ідзе на змяншэнне. Купляюць, але ў меншых колькасцях. Ці ходзіце вы ў Макдональдс ці Бургер Кінг? Братэла, калі магу не ісці, не іду. Але рэч у тым, што ў мяне малыя дзеткі, а ім падабаецца. Ну, вот сзаду такая прохожесть, напереди такая прохожесть, але сзаду лепшая прохожесть, прихожайшая прохожесть, чем напереди. Тому, хлопцы и девчонки, назад в будущее, запрошаю вас, я Лемон Вольский, и наша с вами программа «Назад в будущее». Ягайло и Свитовтом князь поделили, пороговали по страшной силе, але Ягайло пошел королем у Польшу, а Витовт остался на нашей жилевой площади. Князь по Литовской умазовал, налушал под Ядома, будовал. Держава от мора до мора! Ёсць і разгарнуцца на гэтай прасторы! Я браму з табой!